Царица Небесна своїм обходом буде обхождати, оберігати і сохраняти. Амінь. Дівчата, дай Боже, щоб закінчилося все, щоб нас Бог сохранив і зберіг. Плани у мене ж свадки почалися, я вже подумала, ну, у мене щось, коротше, потекло, я подумала, що, коротше, все. А ми якраз повернулися з бункера, папа речі несе, а я воду. Іду, чувствую, все, думаю, блин, не дав Бог, починаю плакати. Чоловік у нас гвардієць, боже, я не знаю, він мені, ну, він позвонити не може, кажу, що не може, типу, ну, розмовляти, коротше, телефони виключати. І отак от писує, то слово було. Ну, мені страшно було. Я так думаю, бомбя, що я буду робити. Коли це все починалося, ви бачили наше приміщення, так? Ось, і тоді ці перші ночі це було навіть більше психологічне, тому що ми були всі там. Якось прихистити тих мам, якось обстановку таку створити, щоб це не було так жахливо для них. Вони до пологів всі були доньки, а тут вони стали мамами. В такому тунелі поки ховаємось, поки не було прямого артобстрілу. От. А там є, я ще в школі вчився, то розказували, що воно від ядерної загрози побудували. Обладнання світла, от ви бачите, лампа така у нас є, вона регулюється, тобто мінімальне, щоб надати першу медичну допомогу і прийняти пологи, кесарський розрив, тому подібне, то все є. Працюю в штатному режимі 24/7. Керів всі на місцях, ніхто нікуди не поїхав. Як тільки це сталося, з 24 лютого всі тут багато ночують вже 7-му добу сьогодні. Бо я не знаю, яка сьогодні неділя, я так в календарик тільки подивлюся і бачу. Тобто всі люди, які мешкають в Святошинському і де рядом, вони можуть прийти до нас, ми нікому не відмовляємо. Де були ваші пологи, наверху чи внизу? А, ні, наверху. Тобто в обичному родзалі, як говориться. Між тривогами. Так, так. Між моїми і нашими воєнними, як говориться. Як почалась війна, до безумия мене мої всі родственники почему-то просили не рожать. І мене просили, і ребенка просили не появляться на світ, поки війна не закінчиться. Наша дівчинка вирішила, що все-таки вона хоче іменно в середині війни, знаєте, як-то появиться, да. Я тоже, конечно, за это переживала, как, что, ну, масса мыслей была в голове, крутилась. Но когда у меня начались схватки, то мне уже тогда было, по-моему, не до нашей войны, мне уже было до войны с ребенком, потому что я тоже очень до безумия хотела, чтобы она появилась. И вы знаете, ну, сказать, что там какие-то сильно страшные мысли были по поводу войны и появления ребенка моего на свет, то нет. Ніколи немає. Учителі. А чи наші?